СБУ завадила ФСБ організувати в Україні постановочні акції протесту до Дня Незалежності. Служба безпеки України запобігла планам ФСБ використати родичів українських військових для загострення суспільно-політичної ситуації у Київській, Житомирській і Полтавській областях напередодні Дня Незалежності України. За задумом ворожих спецслужб, мітингувальники мали активно критикувати і засуджувати військове командування України, а організатори планували відзняти це на відео. Таким чином вони прагнули створити потрібний контент для російських пропагандистів, а ті, в свою чергу, максимально поширити його через інтернет і підконтрольні їм ЗМІ. Як встановила СБУ, організаторами псевдоакції мали стати колишні учасники ГО журналісти Стримоусова. Вони мають подібний досвід, оскільки ще на початку 2022 року провели низку замовних мітингів у Києві. Наразі їхній лідер Кирило Стримусов виконує обов'язки заступника окупаційної військово-цивільної адміністрації у Херсоні. І за матеріалами СБУ, йому ще на початку повномасштабного вторгнення РФ повідомлено про підозру за державну зраду. За наявною інформацією, ФСБ продумувала акції заздалегідь. Встановлено, що співробітники ворожих спецслужб вийшли на новий контакт із координаторами Житомирського і Полтавського осередків руху Стримусова у травні 2022 року. Пізніше їм було поставлено завдання організувати масові протестні акції біля обласних військкоматів за участі матерів воїнів ЗСУ. Втім, завдяки втручанню СБУ, колишні поплічники Стримусова відмовилися від виконання завдань ФСБ. Системна робота Служби безпеки із унеможливлення впливу російських спецслужб на суспільно-політичну ситуацію в Україні триває.